Чеківня, так, розказуй, де ти їх подарунки? Низка. Так. Придумай, розказуй. Не дай подарунки. Дожини. Будеться хороше. Дожини мене, дожини. Дожини. А стій. Стій по заборожі зараз. Чорти. Ти ж хороший, ти подиви на наших дітей. Ну і що ви не варті? Та я вам не слухалися. Та і що? Треба їм подарунки помити. Не треба. Треба. Я дуже хочу. А ми тобі давно. Чесно? Діти, подивіться, що це таке? Ти забрала, можеш все забрати? Мабуть, ця чарівна булька знає, де наші подарунки. Не знає, не знає. А ти нам розкажеш, якщо ми з тобою пограємо. Ну якщо пограєш, то все. Діти, будемо грати в мене? Я мені. Так, дітки. Ой, яке гарне подарунки.